Замість таксі та автобусу. Оренда автівки похвилинна. Для цього треба скачати мобільний додаток, зареєструватись у системі, завантажити фото паспорту та водійського посвідчення, дочекатись підтвердження від каршерінгової компанії та прив'язати банківську картку. Тепер йдемо шукати автівку. Вільне авто знаходимо на мапі, бронюємо, фотографуємо з усіх боків та перевіряємо на пошкодження. Що ми пропонуємо вам зробити? Осмотрите машину на основные моменты, чтобы она могла двигаться. Это надутые колеса в автомобиле, то есть не спущено ничего, все четыре колеса. Далее, какие-либо грубые повреждения, чтобы там не было какой-то вмятины, ну, совсем уж вопиющей, что там выломана дверь, выломано стекло. Нет ли сколов на стекле и на фарах? Это будет видно сразу. Либо здесь, либо это будет внутри салона видно. Именно поэтому вас всегда пускают в автомобиль, и только после этого предлагают делать фотографии. Теперь можно ехать. Декілька кліків на телефоні і ви вже їдете містом. Каршерінг – гарна альтернатива власному авто. Економить ваш час, гроші та нерви. Користуємося автівкою скільки потрібно. Залишаємо на будь-якій парковці в межах, позначених на карті. Машину зачиняємо через смартфон та знову робимо фото. Все, автомобіль вже не ваш. Це у вас відсутствие забот. Ви не думаєте про парковки, ви не думаєте об обслуживанні, ви не думаєте взагалі ні о чому. Тобто машина застрахована, машина вам... Когда надо, тогда вы используете. То есть вы взяли 2 часа, на 2 часа вы хозяин автомобиля. Через 2 часа вы его оставили на парковке, все, проблем нету. То есть это заботы компании, то есть вы не беспокойтесь. Вдруг его кто-то поцарапает, вдруг что-то с ним случится. На выбор разные авто, тарифы також на разный гаманець. В цену использования авто входит топливо, входит городская муниципальная парковка, входят страховки. Входит сам автомобиль, резина по сезону, 24/7 обслуживание, поддержка. В умовах карантину, коли до громадського транспорту пускають не всіх, а поїздки на таксі б'ють по кишені, вихід все-таки є. Олександра Філь, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».